Ритмічні, запальні, незвичні ірландські та американські степ-танці могли побачити містяни на фестивалі ZTEP for Life. Його проводять у Запоріжжі вже другий рік поспіль. У програмі заходу численні танцювальні номери, театралізовані шоу, флешмоби та майстер-класи від досвідчених степістів. Все, що відбувається в рамках цього фестивалю, є безкоштовним. Учень, танцюрист та навіть педагоги, що є керівниками колективів танцювальних, вони мають змогу обмінятися опитом, досвідом своїм, провести майстер-класи, підвищити свою кваліфікацію. Діти мають змогу навчитись чомусь новому. Аналогів фестивалю степ-танцю в Україні немає, тож його вже називають національним перкусійно-танцювальним мистецьким простором. Це однозначно популяризує степ-культуру, однозначно сприяє розвитку цієї культури та загалом це об'єднує, поєднує різні колективи, пропонує робити усім щось нове у нашій країні, у нашому місті. Організувати фестиваль вдалося завдяки фінансовій підтримці підприємства «Запоріжкокс». Я считаю очень важно оказывать поддержку талантливой молодежи нашего города, давать возможность им проявлять свои таланты. И сегодня это вдвойне примечательно, потому что сегодня их талантами смогут насладиться горожане нашего города. Серед більше сотні учасників – танцюристи з усієї України та навіть з-за кордону. Євген приїхав з Одеси. Ірландськими танцями займається лише рік. Каже, степ привабив своєю ритмічністю. У них є якийсь свій особий стиль. Большой акцент на ритм йде, що достатньо цікаво. Розширити намного круг знайомств і просто розширити кругозор. Тут відбуваються різні майстер-класи, на яких ти улучшаєш свої навики, к примеру. Танцівники кажуть, запорука гарного виступу – кропітка та тривала підготовка. Є складні танці, які треба довго вчити, а є, які швидко вчаться. Номер я буду з групою танцювати. Готувались ми где-то ще, вроде, з минулого року. Тобто ми вчили танець, його репетували все время. Організатори сподіваються, що ZTEP for Life стане щорічним фестивалем міжнародного рівня. Анастасія Остапенко, Іван Дем'яненко, ТВ5.